Росія обманом вербує на фронт іноземців. Чоловікам, як правило, з бідних країн пропонують в Росії роботу або навчання, а потім відправляють воювати в Україну. За даними індійської газети «Техунді», за останній рік до російського війська завербували близько сотні громадян Індії. І посольству країни вдалося повернути лише кількох чоловіків додому. Як індуси опиняються в лавах окупантів та чому просяться додому, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Щасливе повернення Девіда Мутапана з країни-агресорки – топ-новина в індійській пресі. З літака його зустрічали як справжню рок-зірку. Хоча ще кілька місяців тому 23-річний хлопець був мало кому відомим рибалкою без середньої освіти. Минулого жовтня він спокусився на оголошення про роботу охоронцем у Росії. За неї обіцяли $2,500 на місяць. Таких грошей Девід зроду не бачив. Та одразу після прильоту чоловіка привезли до військового табору. Йому дали 3 тижні на знайомство з різною зброєю та вивчення базової медичної допомоги. Потім відправили на передову. Мутапан запевняє, що жодного разу не вистрелив у бік українців. Як дістав перелам ноги, не пояснює. Але з лікарні йому вдалося зв'язатися з посольством і попросити про допомогу. Я дуже радий повернутися до рідного дому, але ніколи не зможу забути того, що побачив на тій війні. Скрізь смерть і руйнування. Частини тіл були розкидані по всій землі. Коли мене вперше привезли на передову, мені стало так зле, що я почав блювати і ледь не знепритомнів. Це далеко не єдиний випадок за участю громадян Індії. За день до Девіда на батьківщину повернувся іще один рибалка із сусіднього села Принц Себастіан. Поранення він зазнав у перші 15 хвилин на полі бою. Спершу куля подряпала йому шию, потім вибухом бомби зачепило ногу. Усю ніч він стікав кров'ю в окопі. Принцу вдалося вибратися, кілька тижнів він пробув у лікарні. Після перемовин із урядом країни-агресорки посольству Індії вдалося розірвати військові контракти цих чоловіків. Ситуація була дуже погана. Ми не могли нікому дзвонити, щоб нас не засікли. Після поранення мені та моєму другові довелося повзти понад 3 кілометри. Потім мене забрали на лікування. Індійське посольство зробило мені новий паспорт, бо старий забрало командування і відправило додому. У результаті із заробітків гастарбайтери повернулися без копійки та ще й з боргами. Обидва платили за відкриття російських віз та доправку до РФ. Історії цих двох індусів закінчилися гепі-ендом. Але вже відомо, що найменше про 2 громадян Індії, які загинули у війні проти України. Це 30-річний Мохамед Асфан та 23-річний Гаміль Мангукія. Вони теж звабилися грішми і поїхали працювати помічниками в армії. В агенції з працевлаштування їм обіцяли, що на передову новобранці не поїдуть. Але виявилося, у Індії діє ціла мережа торгівлі людьми, яка відправляє молодь на війну. Її лише нещодавно викрило Центральне бюро розслідувань. Підтверджено 35 епізодів, коли чоловікам обіцяли роботу охоронцями, помічниками в армії або поміч у вступі до приватних університетів. А за підрахунками газети «The Hindu», загалом на боці росіян воює близько 100 індійців. Утім, ця країна далеко не єдина, де вербують гарматне м'ясо для РФ. Відомо про рекрутів зі Шрі-Ланки, Малайзії, Іраку, Куби, Сирії, Замбії та багатьох інших. Найбільше закордонних вояків із Непалу – близько 15 тисяч. Іноземцям обіцяють російське громадянство та від 2 до 4 тисяч доларів на місяць. Це дуже щедра пропозиція для бідних країн. Для Росії ж іноземні найманці – це витратний матеріал, який дає змогу відкласти мобілізацію та заощадити на виплатах сім'ям загиблих. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».